London is the capital of Great Britain. Цю фразу знають всі зі шкільної програми, але вона вже не актуальна. А ось що треба запам'ятати, що Ukraine is the capital of great people. Україна – це дійсно столиця сміливих людей. І сьогодні ми у самому її серці – у Києві. Мене звати Юліана. Я викладач школи англійської мови Green Forest. Сьогодні я підготувала 10 слів, які у мене асоціюються зі столицею України – з Києвом. Я дам їх перехожим, їх задача буде перекласти. Тож залишайтеся з нами, якщо раптом ви забули, як сказати англійською символ Києва – каштан. Окей, ребят, як вас звати? Микита. Катя. Орест. Орест. Василь. Ксюша. Аня. Аня. Василь. Василь, а вашого компаньона? Лу. Дуже приємно, Лу. Я Надя. Надя. Катя. Настя. Які слова у вас асоціюються з Києвом? History. Beautiful. Не знаю, навіть добрі люди. Каштани, напевно. Так. Ріка, столиця. Freedom. Ой, круто. Center of our country. Так. Center, heart of our country. City. Так, вірно. City. Так. City. City. Так. City. City. Дуже добре. А є, давайте подивимось з Google перекладача, city і town. Яке з цих слів означає більше місто? Це city чи town? City. Так, вірно. Тобто Київ – це city. А я, от, наприклад, родом з Сум, і Сум – це менше. Тобто Суму я опишу як town, як маленьке місто. Capital. Так, вірно, capital. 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 А як ви напишете Київ? Як ви напишете столицю? K-Y-I-V. Дуже вірно. А перша літера з маленької чи з великої літери? Звичайно, з великої. Так, а як сказати англійською, що треба написати з великої літери? Start from the capital. Так? Не знаю. Буде capital letter. Тобто capital – це не тільки столиця, а ще й велика літера. We must write the capital with big letter. With capital. Capital letter, велика літера. Square of Independence? Так, вірно. Ось вам з Вікіпедії Independence Square. От як ви опишете іноземцю цю назву? Як ви перекладете? Ну, так, це власна назва, може, так і перекладемо. Це дійсно так. Ось в Вікіпедії Майдан Незалежності. Але якщо ось він попросить пояснити, що це саме означає. Що це таке? Може, Square of Independence? Так, вірно. Давай розпочнемо з Майдан. Майдан, площа, сквер. Так і буде, square. Так, square, а незалежності, не знаю. Independence. Independence. Independence square. Незалежний, independent. Mm-hmm. Незалежність, цікаво, independence. Цікаво, я перший раз таке слово чую. Freedom. Square of freedom. Так, це буде площа свободи, а це незалежність. Independence. Так, independence. Бачите, в Вікіпедії прям таке написано. Майдан незалежності, трансфедерації. Так. Хрещатик, я хочу, щоб ви мені продиктували по літерах. K-H-R-E-S-H. Так. D-U-K. S-H. Щось я пропустила. Давайте літеру Щ, як ми напишемо. S-H. Так. S-H – це Щ. А у нас Щ. K, ну, которая C. C, так. H. C-H. S-H, C-H. H, вот, да, вот эти четыре литеры, будет одна литера еще. Позаду нас є метро. Як перекласти метро? Не перекладає. Subway, можна метро. Ну, можна Subway. Subway, ну, це більше американський варіант, так. Underground. Underground, так. Underground. Underground, вірно. В цій назві є слово «горіх». Not. Так, це друга частина. А перша? Київ not. До речі, звучить гарно. Так. Прислухайтесь, може, так, змінити таке слово. Так, це буде чесна. Це символ Києва? Цікаво. Не знаю, як це буде. Так, ну це складне. Chestnut. Chestnut. Chestnut, так. Тобто можна це описати як і дерево, або як колір. Ось, наприклад, я можу сказати, так, каштановий. Тобто, ось. Як би ти описала цей колір піджаку? Браун. Браун. А можна сказати чеснат? Каштан. Ой. О,
Мені складно. Ж всі кажуть, що це не символ Києва. Скажіть мені, це символ Києва? Ну, вважається, що так. Ну, ми самі не з Києва, але так. Так, ми з Києва. Так, це символ Києва. Так. Тож як перекласти? А, я не пам'ятаю. Я дуже хотів. Ти пам'ятаєш? Ні. Там у назві є горіх. It may be chestnut. Yeah. Там на Б починається слова. Так, вірно. Є бріч. Ну, бріч ось позаду нас є бріч, так. Ой, Боже. А скажіть мені, як буде банк, де ми знімаємо гроші? Банк. Ось вам і банк, і берег. Банк. Так, right bank of Kyiv. Right side of river. Так, так можна описати. We are on the right side. Так. А саме берег буде банк. Uh-huh. Тобто це і банк, де можна гроші зняти, і банк – це як берег річки. Банк, right bank. Cool, right bank. Ви, до речі, перші, хто правильно переклав, тож молодець. Плохотник не такий поганий чоловік. Як виявилося, а ти думав. Meet microcook in Kyiv. Так, можна так. Так, взагалі, у саме у цієї страви є назва Chicken Kyiv. Так. Кейк Київ? Так, тільки навпаки. Київ кейк. Бачиш, все дуже просто. Київ кейк. Київ кейк. Так, бачите, у вас чудовий рівень англійської мови. Київський торт. Кейк. Київський? Київ кейк. Київ? Київ кейк. Київ кейк. Давайте так, два слова, одне з них десерт. Перше чи друге? Так, я теж думаю друге. Десерт, але головне не перепутати кількість літер С. Та-та-та-та, яке бути... слово? Верхня – це, верхня це пустеля, а нижня – це десерт. Ні, навпаки. Десерт. Так, а не скажіть мені, це перше чи друге слово? Друге. Друге, так. З одної С. Ні, десерт. В десерті багато цукру, тобто буде дві С. Так. Давайте почитаємо перше. Десерт. А це, можливо, ви знаєте переклад ось такого дуже схожого слова. Там пустиня. Пустеля. Так. Дуже вам дякую. Я вам дам знижечку, будь ласка. Заходьте до нас, приєднуйтесь. Дякую. Так, я для друга вашого дам, будь ласка, теж або у Львові в офісі, або онлайн по всій Україні, теж, будь ласка, приєднуйтесь. Дякую. Дякуємо всім учасникам нашого відео, які допомогли нам з вами дізнатися трішечки більше про Київ. Ось ми були на правому березі. We have been on the right bank of Kyiv. І туди, разом з моїм відеографом, ми поїхали на метро. We went there by metro, underground or subway. А після зйомки ми поїдемо їсти котлети по-київськи. And after the shooting, we are going to eat some chicken Kyiv. А після цього трішки на десерт київського торту. And for dessert, we are going to eat Kyiv cake. Тож дякуємо вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайтесь зі школою англійської мови Green Forest, щоб вивчати більше корисних та цікавих слів. З вами була Юліана. Па-па!